Ати там привіт з запоріжцями і запоріжанкам. Теперішнім, колишнім і поки що ненародженим. Це мікромедіяк ти там, а саме я костя Андріїв. Також мої колеги Аня Бобіно і Катя Маркова. Привіт. І ми майже вперше виходимо нашим подкастом у відеоформаті і абсолютно точно, вперше наживо. Прямо зараз нас дивляться в реальному часі сотні очей. А якщо ви нас бачите прямо зараз у запису на Ютубі з екранів смартфонів, телевізорів або ноутбуків, поставте прямо просто зараз лайк, аби цей подкаст виходив ще частіше. І також ви зможете зараз слухати на подкаст-платформах. Не забудьте після прослуховування поставити нам п'ять зірочок. Це дуже важливо, тому що ми лише придивляємося до алгоритмів цих соціальних мереж і точно знаємо, що чим більше наш бал, тим більше. Нас побачить людей, і це ще не все. Тепер у кожному випуску з нами буде запрошений гість або гостя. Це якась відома персона, яка розкаже нам багато чого цікавого. Ну і давайте розкажу вам про що буде наш сучасний сезон подкасту. Ми дуже довго рефлексуємо. Якщо ви слухали наші попередні епізоди, ми постійно рефлексуємо, шукаємо самоідентифікацію само нашого міста Запоріжжя. Ну і цього року вже виконується 10 років спочатку російсько-української війни. Дуже багато. Події сталося дуже багато болісних, трагічних, героїчних вчинків. Ми бачили і чули, і вони розділили життя кожного з нас на до і після. Тому в цьому сезоні ми хочемо насправді завершити цю десятирічну рефлексію, і ми це будемо робити саме за допомогою цих подкастів і ще декількох активностей, які ми підготували для нашого міста. А ми наразі збираємо факти всю історію по. Це глинках всіх подій, всіх проявів спротиву проросійським наративам, всіх проявів е, трансформації нашого міста за останні десятиліття. І е, ми пишемо про це такий сучасний підручник сучасної е, історії Запорізького краю і видамо його, я сподіваюся, вже незабаром. Е, і ви зможете його побачити і доторкнутись до нього, коли вже цей подкаст вийде на Ютуб платформах. І окрім цього, ми е, рефлексуючи. Відшукуємо п'ять символів спротиву Запоріжжя, і ми перетворимо їх на п'ять арт об'єктів, які ви знайдете в нашому місті. Всі місця поки що засекречені, тому чекайте. Незабаром ми вам все розкажемо. Ну а зараз давайте починати. Ми впевнені, що більшість з вас, які зараз е тут прийшли до нас, дякуємо, що ви тут з нами. Що більшість з вас із Запоріжжя, і ті, хто нас зараз дивляться або слухаються, також із Запоріжжя, і ви напевно знаєте про наступні події, е які я зараз перерахую. Які, е як ми вважаємо нашою командою найбільше повпливали на хід історії не тільки Запоріжжя, можливо, і, і України? Це почалося, як ми вже згадали 10 років тому, коли ми з вами виходили. На наш запорізький майдан, коли ми ховалися у дворах від тітушок та міліціянтів, які е, розганяли протестувальників. Ми з вами е, влаштували так звану яєчну неділю, коли зупинили сепаратистів, які е, зібралися у нас в центрі міста, е, закидали їх борошном, яйцями. Е, ми з вами спостерігали, як падає один із найбільших Ленінів в Україні. Е, Потім ми з вами приймали переселенців із Донецької, Луганської області з Криму. І ми з вами ховали перших запоріжців, які загинули в зоні АТО. І ми не знали тоді, що вже через кілька років. Наша Запорізька область буде більш ніж наполовину окупована, і що ми будемо приймати і наших запоріжців як внутрішньо переселених, переселених осіб. Всі ці події всі ми знаємо, пам'ятаємо, але нам цікаво, що скаже наш гість з точки зору історії про це. Саме тому ми запросили. Продюсера 1+,1 плюс медіа, засновника проєкту Реальна історія Кіма Глімова, для того, щоб розпитати його про те, що ж ви знаєте про нас, Акіме, серед тих подій, які я, м, перечислила. Про що ви чули? Що ви знаєте? Добрий день. По перше, дякую за запрошення. Надзвичайно приємно бути тут серед вас. І я чесно вражений, що така кількість людей зібралася. Нас послухати, це надзвичайно приємно а говорити про історію, говорити ми також про вражені. Історію, так, говорити про історію, рефлексувати про те, що відбувалося останні 10 років. Це надзвичайно важливо. Я думаю, для того, щоб зрозуміти взагалі подальший шлях, тому що ми завжди. Вивчаємо історію з однією метою, зрозуміти, як рухатись далі, а, з якимось досвідом, аналізуючи ці події і так далі. Якщо говорити от про сучасну історію спротиву саме в Запоріжжі, то зізнаюся, я про це знав мало, а точніше, напевно, навіть нічого. А, ну, тому що ви розумієте, що. А, Повномасштабне вторгнення, воно кожного з нас застало. Ну, в такому, ну я думаю, тут нема чого пояснювати. Всі знають в якому стані ми були. І, скажімо, так багато всього відбувалося навколо кожного з нас, і це все було так близько, що, скажем, просто не вистачало ресурсу, ну відстежувати, що відбувається в інших регіонах. Ну, якби загально, звісно, що все відстежувалося, але не так детально. Я про багато подій дізнався вже пізніше. Ми, от зараз закінчили роботу над фільмом Спротив. Коли я, наприклад, для себе ну, відкрив просто неймовірні історії спротив в Бердянську, це а, ваша область, і звісно, що я був вражений тим ну, героїзмом людей, тому що, е, знаєте, скажімо, ну ЗСУ це наші герої. Але коли ми говоримо про цивільний спротив, це дещо інше. Коли люди, які не навчені воювати, не навчені, ну, скажімо, чинити цей спротив його чині, тобто це такий трошки інший героїзм, і мені здається, що він іноді навіть ну більш ну я не хочу сказати більш вражаючий, да але просто ми маємо зрозуміти, що коли якась звичайна вчителька в школі там зупиняє танки чи там не впускає до себе а, росіян з автоматами, там да чи забороняє книжки а, викидати українські, ну це реально героїзм. Аківа, ми з колегами знаємо про цей ваш проєкт, але розкажіть, будь ласка, для нашої аудиторії, де його можна подивитися. Проект спротив є на YouTube телеканалу 1 плюс 1. Ви можете просто в YouTube загуглити спротив, і він має випасти одразу там такі помаранчеві заставочки, чотири серії. От, якщо не вдасться так, то спробуйте спротив і моє прізвище От, За, Я можливо, саме так можливо, робила, і так. воно не знаходило. Ну дивно, мало би. Випасти. Якщо і так не спрацює, тоді, ну я подумаю, як ще це можна. Тобто, на Ютубі є. На Ютубі це... на, на він є, він у відкритому доступі, він з англійськими субтитрами з дуже якісними. Це проєкт, який фінансував ну, за підтримки USAID вийшов, тому він ну, для того, щоб ми його поширювали далі, тому що мені здається, ці історії мають побачити передусім в світі. Ми багато працювали з закордонними консультантами, і от, власне, чому взагалі. ну, Навіщо взагалі робити зараз проекти про ну те, що відбулося по факту, там понад два роки тому? І насправді це дуже важливі кейси, тому що нам закордонні експерти казали про те, що оцей ваш цивільний спротив, навіть не військовий, а цивільний спротив особливо в тих регіонах, про які ну навіть на заході. Тут нема чого приховувати, ну думали, що там якісь надзвичайно високі проросійські настрої, да? ну, тому що це російська пропаганда, вони століттями це розповідали. Що а, от саме оцей спротив в Бердянську, в інших містах на півдні, а саме він відкрив очі багатьом людям на заході, що це насправді ну, не так все просто, не так, навіть як вони думали. І багато в чому ось ці елементи з цього спротиву тут, в вашому регіоні, вони були причиною того, що нам почали допомагати, тому що люди зрозуміли. За кордоном, що це дійсно сформована окрема нація, яка готова боротися і вона не хоче бути під Росією. Тому цей цивільний спротив дуже важливий елемент взагалі загального спротиву. І ну і власне про це наш проект там просто, ну. Зібрані історії людей, от звичайних такі, як ми з вами, які не є військовими, але які насправді зробили е, дуже великі справи для того, щоб відстояти там України. Е, Менше з тим дивіться. Я думаю, що от ви кажете, що можливо ви до певного часу не так цікавилося Запоріжжям, але ви точно його любите, тому що принаймні за останній час дивіться документалка про маєток в Біленькому три місяці тому назад. Вийшла фестиваль бути в Україні е, місяць, десь тому він був. Сьогодні ви у нас. І сьогодні у вас ще була бо був тур по Запоріжжям. Що ви робили сьогодні? Розкажіть, і у вас вже є запорізька прописка? Зізнайтеся запорізької прописки ще немає. Ну, в нас, на жаль, тільки одна може бути як це реєстрація по закону. От, тому в мене вона в Києві, але я би зараз залюбки... новити да оновити Дані. Он, он, оновити дані Дякую. <сум> <сум> Ви знаєте, е, насправді, ну от е, не, не знати Запоріжжя, це ні, не, не так, не, не зовсім так, Костянтина. Я дуже добре знаю про Запоріжжя. Ну багато всього. Е, питання про цю сучасну історію. От угу. саме саме що відбувалося у вас конкретно в Запоріжжі, там в лютому, березні, там 20 Другого року. От про це от про це історія, да? що дійсно я не відстежував ретельно, що тут відбувалося. Але разом з тим Запоріжжя, ну це моя любов, чесно, я би не приїздив сюди щомісяця. Реально, зараз щомісяця. А, я був на фестивалі, от бути в Україні. Він відбувався місяць, мені здається, да? десь так. А, і сьогодні, ну, от, коли зараз я отримав запрошення приїхати до вас, то чесно, я навіть ну, не, не роздумував довго, тому що, ну, по-перше, я дійсно люблю Запоріжжя, колись багато років. Тому я записував інтерв'ю з е, директором. Музею Тарнавського в Чернігові. Це один з найпотужніших козацьких музеїв в, в нашій країні. І він мені сказав таку річ, яка от мені так закарбувалася просто в голові з тих часів. Він сказав, що козацтво це той фундамент, на який ми можемо спертися і, і рухатись далі. І ця фраза так мені запала. Знаєте, от для мене Запоріжжя це передусім історія козацтва, а козацтво це дуже сакральна річ. В нас кілька таких речей в Україні, да, які є для нас фундамент. Том Запоріжжя, безперечно, однозначно одне з них Галич наш давній, Да, це історія Галицьких земель Київ, це історія нашої Русі Чернігів. Також це історія Русі Крим. Да, тобто, от в нас є такі, ну скажем. Ну, колись такий термін просували туристичні магніти, він мені не дуже подобається. Але от в такому сенсовому розумінні Запоріжжя дуже важливий регіон для всієї України. Сьогодні, коли відбувається повномасштабне вторгнення, і коли ви тут на ну по факту на фронтирі знаходитесь на передовій, це прифронтове місто Запоріжжя. Мені здається, що ну, знаєте, це не те, що обов'язок. А ми всі одна країна, і ми всі живемо в цьому в цій ситуації. Мені здається, що ми маємо підтримувати один одного в Києві, коли ну. Місто дуже захищено, іноді ти йдеш по хрещатику, і тобі здається, що вже ніякої війни взагалі немає. І разом з тим потім отримуєш новини з наших міст на півдні, на сході. Чесно, просто дуже хочеться приїхати вас підтримати, бути з вами, щоб, ну знаєте, у нас була оця єдність щоб було розуміння, що це не те, що війна там десь на сході, на півдні, а на заході там чи в центрі її нема. От тому мені здається, важливо їздити, відвідувати. І я, чесно, їду до вас завжди з відкритим серцем. Я обожнюю Запоріжжя сьогодні. Ми. Були на Хортиці зранку, тому що я от Каті розказував, що. У мене поїзд приїхав в сьомі там з чим, сьомі тридцять. І міг бути в мене такий прекрасний день в Запоріжжі сьогодні з кав'ярнями. Навіть я отримав таке від організаторів. Дуже кру, крута організація. Я отримав такий лист запрошення, де навіть, щоб ви розуміли, було перелічено, якщо у вас буде вільна хвилинка, і ви захочете випити каву, то ми вам рекомендуємо зробити це тут, тут і тут. Я такого ніде не бачив, чесно. От і я міг це це мати. Але я подумав, що ну раз я вже їду в Запоріжжя. Ну чого мені не зняти епізод реальної історії тут? От я вчора ввечері дзвоню Каті. Це було вчора вечір. Ну вчора та, та, день. Та, та. Я кажу, Катя, ти знаєш? Я вирішив зняти епізод реальної історії, але ми ж тут не можемо вже швидко налагодити схему з операторами і так далі. У вас є якісь оператори, хто допоможе? От Катя каже, зараз ми вирішимо. І от Максим, який зараз стоїть за яким сьогодні, зранку, зранку відчув, що таке проект реальна історія. От, ми вам дякуємо, за те, що ви... Саме тому він да, вже сидить. Саме Дя, дякуємо за те, що ви приїжджаєте, тому що у нас є такий внутрішній жарт, як Титамі», що коли ми бачимо, як переміщаються по Україні якісь публічні персони, вони так от обіжають. Вони не просто так от оминають Запоріжжя, просто ми так Круті, що вони поки що не наважуються приїхати. Як вам було от після новин, які були там останніми днями? Було страшно їхати? Ну, не було, чесно, страшно їхати, тому що ну, ми живемо в Україні. Я думаю, в нас вже це питання стра... страху. Ну, якби страшно завжди, але просто як? Це? Ти вже все сприймаєш як даність, якась певна доля цього е ну, якогось такого. Ну, знаєте, як. Як має бути, так і буде. Тому ти їдеш просто і, і все. Ні, не було страшно. Страшновато було минулий раз, коли я їздив на фестиваль бути в Україні, тому що я приїхав зі своєю дружиною. от Мені було а. страшно за неї. От. А коли я їжу сам, то це абсолютно. Нормально. Так а спойлер буде, що ви знімали А про що Воді? буде епізод? Ой, ну друзі, ну як ви думаєте, ну, про що я міг на Хортиці знімати? Як? Про а, козаків? Навіть не знаємо. <с> Звісно, що про козаків. Хортиця, по-перше, ну, я думаю, що ви знаєте, ви тут живете, Хортиця. От Катя мене поправила. Десять хвилин тому вже як два тижні відкрита. Ну там плюс-мінус. Вона два роки була закрита. І вона зараз відкрилася. І ми сьогодні зранку там знімали колосальну кількість туристів, просто натовпи туристів там ходять. от І ми знімали про козаків, і мені хотілося зробити епізод. Минулого року ми видали епізод. Про Каховське, про Каховське водосховище, власне, про те, що дамба підірвана і що там зараз відкривається на територіях, де колись були козацькі січі, і він дуже швидко набрав в нас там понад мільйон переглядів. І, взагалі, все, що ми робимо про козаків, завжди набирає ну, дуже велику кількість переглядів. Людям дуже цікаво дізнатися про козаків. І я хотів в цьому епізоді зробити фокус на такому, знаєте, от людському житті. От козаки, ми їх всі знаємо, вони такі доблесні воїні. А як вони жили? Які в них були стосунки з жінками, які в них були стосунки з Дітьми, як вони заробляли гроші, які в них були між собою, там порядки правила і так далі. От про це був епізод. І ми зранку позаписували кілька інтерв'ю там на хортиці з співробітниками музею, походили по е цим всім спорудам, хаткам і так далі. Заїхали на музей судноплавства. Хто був в музеї судноплавства? О, але не всі. Ну, обов'язково з'їздіть туди. Там просто надзвичайно крута. Ну, насправді я вам хочу сказати, це один з найкрутіших музеїв в Європі судноплавства. Тут у вас знаходиться в, в Запоріжжі, тому обов'язково його відвідуйте, коли буде змога. О, так що, от про це все буде епізод про, про козаків, про їхнє життя. І повертаючись до теми війни, Акім, ну от зараз в сучасності, ми так розглядаємо війну в двох вимірах: там два роки повномасштабного вторгнення і 10 років сучасної війни. Але, наприклад, Оксана Забушко в своєму ну, в своїй останній зборці СЕ розглядає війну в інших двох вимірах: це 30 років і 300 років. Чи близький вам такий підхід? Що, що таке взагалі для вас війна, і як ви її розглядаєте? Саме російсько-український конфлікт? Якщо ми дивимось на російсько-український конфлікт, то я розглядаю його саме так, як війна, яка почалася 300 років тому. Ну я не знаю, там можна в деталях враховувати, але глобально, да. Ми говоримо про історію ну, передусім, Івана Мазепи. Тобто, це був, скажімо, той період 1708 рік, коли ми ну скажімо, могли... Розвернутися, але Росія нам не дала це зробити, і а, власне починаючи з цього періоду, відбувається все те, що триває, і досі. І більше того, я вам хочу сказати, що е, ну, от, історики вони дивляться завжди в кожного історика є свій період, по якому вони працюють. Е, я не історик, я журналіст за освітою, і ми працюємо ну, з великим. Якщо ви підписані на наш канал, ви знаєте, що в нас відео там можуть бути про вікінгів, а може бути про Симона Петлюру, тобто надзвичайно широке полотно. І от коли ти дивишся, Кажем, от як на таймлайн того, що від що відбувалося в нашій історії, то є чітке розуміння, що кожні там 20, 30, 40 років придумується якийсь новий метод по знищенню українців. Ці методи вони еволюціонують від ну від свого часу, да, тому що там, якщо Сталін міг просто тисячами людей розстрілювати, то там в, там, в 60-х роках вже було якби не дуже. Ну там вже стосунки з Європою, були вже було не так красиво розстрілювати тисячами. Вони там придумували інші методи, там каральна психіатрия і так далі, але все це було завжди, і це те, що вони намагаються зробити. Вони намагаються знищити нашу ідентичність, тому що ця ідентичність наша показує для всієї Росії ну трошки інший вектор взагалі цивілізаційний, як може. Як може країна розвиватися близька культурно. А ми з росіянами, як би нам не хотілося від того відчуратися, дійсно, ну, скажімо, культурно, в да, нас є певні точки перетікання. Тобто ми для них зрозумілі. От, там на відміну від американців там, чи, чи європейців, ми для них зрозумілі, і вони, коли дивляться на нас, як ми успішно будуємо свою країну. А я вам хочу сказати, що, попри те, що мені розказував один запорізький таксист сьогодні зранку, коли вів мене, віз мене Це до. Це ж головні до готелю. інформатори міста. Так, я вам хочу сказати, що ми все ж таки успішно розбудовуємо свою країну. Це дуже важливо розуміти. Вони, звісно, щитують для себе це як да? тому що можна жити. Не під диктатурою, не під царизмом, не б'ючи чолом в пол пер, перед там господарем, можна жити вільно, і для них це небезпека. Саме тому вони знищують оцю вільну ідентичність, яка є в нашій крові. Де від козаків, а в козаках вона від ще часів Росії, тому що всі ці події, про які мені сьогодні розказували на, на Хортиці, мені розказували, як значить на Січі, обирали. Кошового отамана 1 січня. А перед тим ми робили епізод в Луцькому замку про галицьке волинське князівство. Мені те саме розказували про те, як відбувалося обрання князя в часи Да? Тобто, це всі ці традиції, які ми наслідуємо з тих часів, і вони завжди йшли, йшли скажімо, в інший бік, ніж вони йшли в Росії. Так що для мене це однозначно 300 років, от ми можемо брати так. І це відбувалося по-різному. От в, в кінці в, в на початку 18 століття в часи Мазепи, да, вони ж так само, ви знаєте, я думаю, історію Батурина, коли був посланий, були послані отряди Меншикова, і Батурин просто був знищений столиця Мазепи. Ну, тобто там, там вбили всіх дітей, жінок, ну от просто Буча, да, там якийсь прообраз Бучі. А потім в, в 19 столітті, коли їм вдалося. Ну, скажем, знищити такий найбільш войовничий клас, який міг чинити спротив, вони почали цю культ культурні утиски, і якраз в нас як відповідь в ті часи з'являються Тарас Шевченко багато інших, от саме діячів культури, да? і ви ж розумієте, що вони не просто так бралися. да? тобто, коли країна не може скажімо, політично заявляти про свої потреби, це Починається через культуру. Потім знову був сформований клас політичний в на початку двадцятого століття в нас знову почався вже спротив збройний політичний і так далі. Тому всі ці процеси пов'язані. 300 років вони намагаються нас знищити. сподіваюся, що. Це наша остання війна з ними. А якщо ми візьмемо цей літній умовний проміжок з того, як ми отримали незалежність, багато хто думає, що для росіян це був такий період затища, але чи погоджуєшся в тим, що для них це була така кулуарна робота, і вони весь цей час намагалися зрозуміти, як їм вже в нових умовах, коли Україна незалежна, як їм діяти, і нарешті зрозуміли і почали це вже у нульових реалізовувати. Чи близька вам близька ця думка, що весь цей час затища не було, насправді? Ці схеми розроблялися, як знищити Україну за останні 30 років. Затища, мені здається, було тільки в наших головах. Тобто, ми, ми думали, що це затища, а насправді там все дуже активно пропрацьовувалось і, і, і випрацьовувався дуже чіткий план. Ну я от виріс Запоріжжя дуже рідний мені регіон, тому що я сам з Криму. Я там виріс і завжди, коли я їздив до Києва, я проїжджав через Запоріжжя, і ну, скажімо, це. Запоріжжя ментально і культурно дуже подібно до, до Херсонської області, до, до Криму. Ну, тобто, це, от навіть я сьогодні, коли оця спека, от я просто відчув себе в Сімферополі. Ну, тобто, знаєте, От вона навіть якесь в повітря, якесь однакове, а, і е, тому я бачив, що відбувається в Криму. Е, ну точніше, я, я не звертав увагу, коли вчився в школі і в університеті на те, що відбувається в Криму, але зараз, коли я вже з розуміння сьогоднішнього аналізую ті події, я розумію, що це була чітка політика, те, що вони. Політика русифікації, політика їхніх оцих всіх партій. Я не знаю, чи було у вас тут таке там Русське єдинство, Союз Крима, там щось Росії, і так далі. Всі ці московські дома всі в Сівастополі, в Сімферополі. Тобто, це завжди було, і там завжди було дуже мало України. І ось цей парт актив комуністичний, який правив в Криму по факту, там ще навіть часи незалежності, але перейшов туди з часів радянського союзу. Він продовжував диктувати цю саму політику, і вони це дуже активно робили. Глобально Росіяни. На такому от національному рівні також на нас впливали. Я працюю на, Україні, на, на українському телебаченні з 2006 року, і часи були різні. Я вам хочу сказати, що в 2000-х не міг існувати український телеканал без менеджера з Росії. Не міг Розумієте? А ці менеджери, вони ж ну як, вони ж не просто так. Ну вони ж впливали на інформаційну політику, але це було настільки, ну настільки тонко зроблено. Ніхто не гнав, ну скажімо, так от прямо таку пропаганду в лоб. Там да там не знаю, Путін молодець. Там да а, там от воно все було дуже в таких напів... напівтонах. Да, одне підкреслювалось, інше замовчувалось, і от я зараз, коли згадую, як показувалися мітинги проти НАТО в Криму, і мені здається, вони відбувалося і в Одесі. Не знаю, можливо, в Запоріжжі в 2000-х. Хто пам'ятає таку діячку Наталію Вітренко? Була в наста. Oh, да, і от я пам'ятаю, як це в новинах показувалося. в новинах. В усіх загальнонаціональних каналах це показувалося, українці виступають проти НАТО. А потім ти дивишся на цей мітинг в реальності. Там зібрано шість якихось калік, вибачте, там, да, під радянськими прапорами, яким ну заплатили, але через новини це масштабувалося так, що нібито є якась величезна частина українців, які там виступають проти НАТО і так далі. Не хочуть зближення з Європою, і вони за Москву. Тобто, ну це маніпуляція інформацією, і вони дуже вправні в цьому 300 років цим займаються. Я думаю, що. Ну, відточили майстерність. Це дуже цікаво. Ми втрьох якраз теж працювали на телебаченні свого часу, в тому числі на муніципальних каналах, і знаємо, що таке редакційна політика. Але ми не робили історичний контент. Наскільки важко було історичні програми робити з редакційною політикою? Чи впливало це якось на те, як ви висвітлювали факти? Е, ні, ну тут трошки інша історія, тому що ми наш перший е, фільм про історію зробили в 2015 році. І ініціював його, його якраз Олександр Ткаченко, який був до нещодавно міністром культури, а тоді керував 1 плюс 1 медіа, і це насправді була його ідея. Давай зробимо ну, якийсь потужний фільм про те, як росіяни крадуть нашу історію. Тобто, після революції гідності цих питань вже не стояло. Тобто, ну ти після революції гідності, мені здається, жодна притомна людина, приватна структура. Ну скажімо, ніхто а, цим вже не займався. А якщо ми говоримо от про середину 2000-х, то це так і працювало. От я Пам'ятаю, знаєте, ну, ну я думаю, що ми, я на, насправді ну, мені трошки соромно сьогодні про це говорити, але це історія, і нікуди від цього не а, підеш. Я пам'ятаю, як я працював на телеканалі Інтер, і а, це, це були часи, коли він ще мовив російською мовою. Я працював в програмі подробності. Там, може, хтось пам'ятає, які були новини колись. А, і от завжди, 9 травня. Ну, і це бляха, просто якісь спецпрограмування. Розумієте? Ну, тобто, все направлено на подвік великого радянського народу, совєтського, і це череда сюжетів. Я пам'ятаю, що я навіть мене відправляли в Брест. Я їздив в Брест знімати сюжет про город герой Брест. І. Ну, і зараз я думаю, ну а чого ми це взагалі знімали? Наши ми це показували, ну Брест, Білорусь, ну взагалі. І, і зараз є чітке розумію, чому це робилось? Тому що це було маленьким таким, знаєте, маленькою ланочкою, да, в величезному цьому полотні, як конструювалася ця, ця реальність, які наративи потрібно було просувати. Але я в ті часи був з Криму, знаєте, і е, свідомість вона ж теж часом набувається. Для мене тоді, для російськомовного хлопця з Криму, ну скажімо. Ну я не скажу, що я бачив в цьому якусь проблему, да, чи бачив якусь політику. Да, мені здавалося. Ну, я виріс. Ну, ми в Криму в українських школах завжди, 9 травня, пілотка, група Любе, і всі там на, на, на плацу марширують. Ну, це було це кінець 90-х. в українській школі в Криму. Ну там інших не було, бо школи, якби всі були українські в Криму. От, але я в цьому виріс, і тому мені здавалося, що це ну ок. Ну, сюжет про Брестську крепость. зараз. Вже ти розумієш, як це все працює. А скільки розумієте, ну скільки людей, таких самих, як я, які виріс в цей час, да, були під цими впливами і, ну, і досі на тимчасово окупованих територіях все це продовжується, тому що це потужна машина пропаганди? Акіме, ну, ви все самі сказали, що ви не знаєте історії Запоріжжя останніх 10 років. Тому о, ми зараз будемо на місці, на вашому місці і трошечки розповімо вам, о, але щоб. Краще зрозуміти і побачити дуже унікальні насправді архівні кадри. Можна подивитися наші документальні стрічки на цьому Ютуб-каналі, на якому ви зараз бачите цей подкаст Громадське телебачення Запоріжжя для тих, хто слухає на аудіоплатформах, Перейдіть туди обов'язково і в пошуку вбийте розгін Запорізького майдану або Яєчна Неділя. Ми про розгін запорізького майдану будемо говорити окремо в іншому подкасті із військовослужбовцем, запорізьким блогером журналістом Тарасом Білкою. Е, тому подивіться, обов'язково цей документальний фільм. Дуже я собі от записав вже дякую, дякую. Для нас це важливо. А я тоді розповім трошечки про ще одну дуже знакову подію для нас, і ви зараз зрозумієте, чому це так звана яєчня яєчна неділя. Вона трапилась 13 квітня 2014 року. Тоді, коли вже на сході України почали почався оцей дві. Із захопленням адмінбудівель е, сепаратистами. Та? Тобто е, ДНР, ЛНР вже були не просто на повісті дня, а вже, можливо, навіть проголошені, так звані. Та? Е, тобто ми все це бачили. Про Крим зрозуміло, що в Крим вже зайшли е, на той момент зелені чоловічки. Е, нам було дуже страшно бачити це в новинах, і попри все це. У нас був організовано, тобто підписано міською владою дозвіл на мітинг відвертих сепаратистів, які вийшли із прапорами Росії, і здається. Того самого ДНР, Еленорськими mm. стрічками, з плакатами, та, та, та. тобто все да. як потрібно, і обличчя там були от саме відповідні, знаєте, і так сталося, що вони вийшли одночасно із нашим майданом, який навіть. Після втечі Януковича наші люди е, продовжували е, запоріжці виходити на е, таке недільне віччя кожної неділі. Е, і от е, біля міськради зібрався мітинг майданівців, а зовсім поруч, це 50 метрів, здається, на Алеї Слави е, зібрався мітинг сепаратистів. оцей от весь. Е, і... Запоріжці не витримали цього, і, до речі, жіноча сотня пішла і взяла у кільце сепаратистів. Підтянулися представники правого сектору. Це все стрімив Тарас Білка, блогер-журналіст, мій чоловік. І Толіка Стапінка, також наш. Ви його знаєте по телебаченню Таронта. Угу. Він з громадського телебачення Запоріжжя. Бачите, я не Е- Толіка Степенко і Максим Щербина це наші колишні колеги. Та. Всі, всі ми тоді були в той день там. Спостерігали за цим. І люди дивилися ці стріми. І з усіх частин міста швиденько сідали в транспорт і приїздили, і це переросло. Ну, в неймовірний двіж запоріжці взяли у кільце цих сепаратистів, не давали їм ну, покинути це місце, і е, жінкам із жіночої сотні прийшла е, в голову: геніальна думка: е, закупитись яйцями і почати Борошном. в них. Е, спочатку пішли яйця, а потім згадали, що м, скоро ж е, великдень. Будемо пекти пасочки. Це вже є на кухні, та, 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 все ж І е, пішли скупляти борошно, яйця, цукор. І насправді скупили в усіх е, супермаркетах, усіх магазинчиках е, в районі бульвара Шевченка всі ці інгредієнти і закидали їх ну просто максимально. І ці світлини вони дійсно вони роз розлетілися е, всією україною. Багато хто переживав. Той момент із там лідерів запорізького майдану, що це погана картинка для, для російського телебачення. Ага, ага, ага. Але тут є дві, дві різні думки. Ми все ж таки, коли аналізуємо ці події, ми вважаємо, що ми, запоріжці, цим показали, що ну, у нас не пройде. У нас ЗНР ніяк не пройде, і це зібралися. Самі люди, тобто це не допомагав якийсь бізнес там та підтримати, як в як в Дніпрі, наприклад, це було. Це робили запоріжці самі за покликом серця. Я по вашим очам бачу, що ви здивувалися цій історії. Тоді ви дійсно от, я, ви вивно. Я не про яєчну цю двіжуху не, не чув. Але може, тому що е, в 2014 році я був в Криму, і ми знімали там якраз фільм про анексію. От, і в нас там все навколо ну, це все бурлило. Тому що я сидів тоді в заблокованій частині наших морпіхів в Феодосії. От, і якраз це спостерігав, все, що відбувається навколо. Ми потім зробили Криму е, фільм Операція Крим є на Ютубі, можете подивитись дуже. Ну, зараз дуже цікаво, подивитися це, як от хроніка всього, що да. там відбувалося. Але бачите, яйця дуже класна тема. Хто пам'ятає, як Вінуковичі яйцем кидали? Та, та бачите? воно все якось пов'язане. А яйця... потім нас почали називати місто з яйцями. Місто з яйцями. Ну це дійсно так і є. Ви знаєте, це. от Психологія, тобто росіяни, от навіть з цим е, повномасштабним вторгненням, вони ж завжди, якби спочатку, мацають. Да? От, тобто вони угу. заходять доти, доки вони, ну скажімо, можуть йти. І як тільки вони бачать от, спротив, це може бути військовий або цивільний, вони завжди вони завжди відступають. Це це так і працює. І те, що ви змогли консуль... консуль тривоги. не переживайте. Те, ми те, в... в укритті те, що ви змогли конс... консолідуватися і показати, це дуже круто, тому що бачите, в Криму так не вийшло. А хоча насправді, от я пам'ятаю, те, що відбувалося в Криму, ну там цих маргіналів, ну їх теж. Скажімо, їх не було багато, да. і тому вони підсилили військовими своїми, тому що насправді, якщо ну, подивитися, от, що там ці козаки, які там ходили, і так далі, це ж взагалі ні про що. Я пам'ятаю цю акцію кримських татар під стінами Верховної Ради Криму. Ну і насправді там кілька тисяч вийшло, і вони дуже перелякалися. От. І після того, мені здається, вони активізували вже оці всі свої ну, військові, військові дії в Криму. Тому спротив, це дуже важливо. Це працює знаєте, психологічно. От навіть зараз, якщо ми подивимось, ви знаєте. Знаєте, що в Криму існують там, і не тільки в Криму, і на Півдні також е, існують жовта стрічка, да, багато організацій, які е, ну мережа наших, е, скажімо, підпільних е, людей, які е, пов'язують стрічку, символіку і так далі. Якщо аналізувати глобальніше, то от навіть символіка, а, це ж не просто там прапорець, пов'язаний там десь. Знаєте, як воно працює в окупованих територіях? От в Криму, наприклад, зараз всі сидять на одному місці, тому що вони все рівно розуміють, що ситуація якась. Ну, скажімо, така якась нестабільна, м'яко кажучи. І чорт його знає, що завтра буде. І коли, наприклад, ти бачиш, виходиш зранку на роботу, бачиш на паркані жовто-блакитну стрічечку, жовто-блакитну, бачиш ще одну жовто блакитну стрічечку, ти розумієш, що навколо тебе є якісь люди, які насправді підтримують Україну. І відповідно завтра, якщо туди зайде ЗСУ, да, то напевно ті люди. Закладуть всі, хто є в сусідніх під'їздах, і займав дуже активну проросійську позицію. Наприклад, бігав там з прапором, чи, наприклад, хотів в ту чи іншу колаборацію зайти з е, органами влади, які там існують. Тому навіть ось така символіка вона зменшує рівень колаборації, вона зменшує рівень підтримки росіян, і вона створює трошки іншу інформу повістку на тих територіях. Тому всі ці речі дуже важливі. Оцей спротив він надзвичайно важливий. Це чисто психологія, нічого іншого. Ви фактично відповіли на моє питання, яке я не встигла задати. Як ви вважаєте, почувши цю історію, чому в Запоріжжі не трапилось ЗНР? Хоча у Росії були на це плани, і хотілочка на це була? Тобто, як ви вважаєте, це все ж таки ми, Запоріжці, це зупинили? Чи були якісь інші фактори, чому цього не сталося у Запоріжжі? Ну, мені здається, ви самі відповіли на це питання, тому що у вас є яйця, тому це не сталося в Запоріжжі, розумієте? А оці яйця, мені здається, ну, я зараз знову в історію казацтва, <рісту> йдуть от звідти, розумієте? Було б. Ну, мені здається, ну був би повний абсурд, якщо б Запоріжжя. Захопили росіяни і сказали би, що це якесь там їхнє місто, їхня історія. Ну, камон, Запоріжжя, мені здається, це нереально. Ну тобто, тут настільки потужний ось цей ну, козацький дух, тут настільки потужна Україна, що, попри те, що вас істотно русифікували, культуру, я маю на увазі мову, але все рівно ось цей код, український, він залишився і він дає ось, ну, ось цей базис для того, щоб ви такі речі робили. Тому що ну, це ж теж не скрізь було не в усіх місцях містах україни був такий спротив ми власне, коли шукали самоідентифікацію ідентифікацію нашого міста. Ми постійно думали, як зруйнувати стереотипи про наше місто, що у нас є заводи, є козаки і так далі. І от єдине від чого ми так і не відмовились, скільки б не аналізували, це козаки. Ну, типу, попри все, що у нас було, ми все-таки вважаємо себе теж трішки козаками. Просто деякий час да. козаків, знаєте, з них робили таку ну шароварщину, та типу, козаки, це оці шаровари, там і, і, і все. І ми, і нам на початку, коли ми починали цей процес, такі та ну ми ж не козаки, ми ж тут сучасні такі українці. що у нас постійно з козаками. Але потім ми думали, думали, і все ж таки від себе не втечеш, ми козаки. Ви козаки, ну ви не дивіться просто на тільки на зовнішні фактори, да? от ну скажімо, те, що пов'язано там з традицією. Це більше традиція. А якщо дивитися в корінь, що таке козаки? Це передусім про людей, які готові віддати своє життя за те, щоб жити так, як вони хочуть. От і все розумієте, тут і мені здається, що ця формула вона накладається на всіх українців, тобто воно пішло звідси, да, і поширилось на всю Україну. Тобто воно ну якось співпало, да, от з таким загальноукраїнським. Кодом тому ну мені здається, що тут нема чого це ну, навпаки, треба максимально максимально ю розкручувати розкручувати. Да, Але це знаєте, це, це от, нібито очевидно про те, що там Запоріжжя це козаки. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, там навіть наші е, люди з нашої редакції, коли бували десь в інших регіонах, досі чули якісь стереотипи, що Запоріжжя, ви ж там чекали е, власне расистів і місто і регіон. Хоча там у 22-му році, прямо перед початком і в Мелітополі, і в Бердянську, були проукраїнські мітинги. І у чотирнадцятому році в Криму також були проукраїнські мітинги, я Думаю, що ви точно про них знаєте трошки більше. Так. Зараз можливо про це не так часто говорять, тому що багато було подій після, але коли все починалося, якими вони були ці проукраїнські мітинги? І які люди виходили, і от, власне ж, з цього і можна викручувати історію, що ну насправді не хотіли, не хотіли зараз нині окуповані регіони Росією. Як це було в Криму? Розкажіть. Криму все відбувалося дуже стрімко, і, і але там дійсно були дуже потужні проукраїнські мітинги. Ці мітинги були організовані пер в переважній кількості. На в цих мітингах брали участь кримські татари. Але питання в тому, що кримських татар в Криму всього 200 тисяч на населення в мільйона 200 тисяч на момент анексії Криму. Да? Тобто ми розуміємо, що татар там ну ледь 10% від всієї від всіх людей, які жили в Криму, і відповідно. Ну, скажімо, вони були в меншості, але ці мітинги вони були переважно кримськотатарські. Чому кримські татари виходили? Ну тому, що для них, от як абсурд да Запоріжжю бути під Росією, так само кримським татарам абсурд бути під Росією, особливо під путінською Росією, тому що ми всі, ну я сам кримський татарин, да і травма депортації. Ну вона просто ну від неї нікуди не дінешся, і кожен кримський татарин він ну апріорі не може. Там бачити якесь своє майбутнє в складі Росії, тому що для нас це однозначно ворог, який знищив половину нашого народу і продовжує нищити зараз в Криму. Тому ці мітинги були, вони були кримськотатарські. Але розумієте, от коли ми робили цей проект спротив, і от з Бердянська нам люди розказували наші герої. Одна жінка, яка керувала там туристичну агенцію, вона розказувала про те, що. Uh, і ін, інші люди в цьому фільмі з Бердянська. Вони казали, що от, лютий 24-го року, року, коли все це почалося, да, що не було нікого. СБУ не було, поліції не було, військкоматів не було. Взагалі не було нікого, хто представляв би якісь силові структури. І вони, по факту, залишились самі. От те саме відбувалося в Криму в 2014 році. Щоб ви розуміли, я прилетів, мені здається, це був кінець лютого. Чи початок березня, я вже не пам'ятаю, кінець лютого, мені здається, 2014 року. І я, як український журналіст, я прилетів від 1 плюс 1 туди. І ну, в рідному Сімферополі, де я блін виріс, тобі стрьомно ходити з корочкою 1 плюс 1, тому що ну, десь незвідки по тобі може прилетіти цеглина там да, від якогось напівп'яного козака. І знаєте, що зробить при цьому наш? Тоді ще міліціонер, тоді ще не були реформ міліціонер з українським шевроном. Тут він просто так відвернеться в сторону, ніби ніби нічого не трапилось, розумієте? Тобто, рівень ось цієї колаборації а, силовими структурами в Криму. Я не кажу зараз про ЗСУ, тому що е, ну, ті люди, які вийшли на материк, ну це переважна більшість, вони були з, з зсу. Але відсоток колаборації по лінії міліції, СБУ, там прокуратури і так далі, там мені здається. Ну, понад 90%. відсотків, всі ці люди зрадили Україну, і тому не було ось цієї підтримки, ну якби силової для тих людей, які збиралися. Тобто ти розумієш, от ну те, те саме, що було по факту на Майдані в 14-му році, так? коли ну хто був на Майдані, я думаю, пам'ятають яку позицію тоді, ну силовики займали. Да, ну, тобто був Беркут, з яким було там пряме протистояння, а були інші міліціонери по місту, але які, якщо ти там маєш якусь символіку пов'язану там з Україною, да то ну то тобі просто ти будеш помирати, до тебе не підійдуть розумієте? Тобто таке несприйняття там відбувалося. Тому от в Криму була така картина: повна, повна повна, як це українське попустительство. Ну, ви зрозуміли, та? з боку силових структур. Там прилетіли мої колеги Андрій Цаплієнко. Я думаю, ви його знаєте, військовий кореспондент потужний. Там були закордонні кореспонденти, таких просто під, під Севастополем їх просто ну, і збили так, що вони ледь живі звідти виїхали. Розумієте? Ну, В Криму українські журналісти. З корочками з усім, ну тобто, та, і все. от така була ситуація. Але ми ж розуміємо, що це ну, підготовлювалося. Була ну, спланована, спланована історія, яка готувалася десятиліттями. Це не було спонтанно, да там а ці значить, радикали захопили владу в Києві. Ми зараз значить, відхопимо Крим. Ні, це ж ну це готувалося десятиліттями, друзі, десятиліттями. Кожного з нас, я думаю, особливо в нашому російському регіоні, є там той момент, з якого ми почали е, розуміти, що почалася наша дерусифікація. У вас вона десь тоді почалася така глобальна розуміння того, що таке Україна, чому це важливо? Чи раніше? Ну, що таке Україна, чому вона важли важлива? Мені здається, ну, в мене завжди було це відчуття. Да, воно було, скажімо, ну, таке трошки кримо... кримо е, кримоцентрична, скажімо, да? тобто я виріс в Криму, але я все рівно ну, я поїхав, я закінчував, до речі, Чорноморську філію Московського державного університету і мав всі можливості поїхати в Москву. Але мені не захотілося доїхати, захотілося поїхати в Київ. А, ну, якось кар'єру свою будувати саме в Києві. Тому в мене не було якихось там питань вибору Україна чи Росія. Але от саме питання українізації в мові, то це однозначно після 2014 року, але це комплекс факторів завжди. Це не те, що ти там собі вирішив там все. Я сьогодні говорю. Українською. Ні, просто по-перше, середовище активно впливало. По-друге, я одружився на чарівній дівчині з Жовкви, це Львівська області, Галичина. Яка... Там це там без варіантів. Там голову. без варіантів. І от коли ти і коли ти, знаєте, коли вдома починаєш говорити українською, ось це ключовий фактор, коли ти переходиш на українську. Говорити вдома. Поки ти не почнеш говорити вдома, ти завжди будеш переключатися. От. А коли ти вже говориш вдома, то воно настільки тобі вже входить природньо в цей, що зараз я. Ну я думаю, зараз українською. Я думаю українською. У мене все рівно багато росизмів. Вчора я запостив пост про наш новий проєкт, мені там почали писати. В тебе тут помилка, тут помилка, бо я не вчив українську взагалі Ну, ту граматику я не вчив. В Криму вона була факультативна, і коли я закінчував. от, і Тобто, це все так на, на, на вманя. Я пишу з величезними помилками, тому намагаюсь не писати від руки, щоб люди не сміялися. Але думаю, я українською вже. І, наприклад, там навіть, ну, ви знаєте, кожна мова має свою певну певну побудову. Да? І відповідно, навіть коли я починаю говорити. Російською, воно рівно так трохи вже каструбати бо ти просто якби перекладаєш з української думки дослівно на російську. От тому це можливо отак остаточно перейти, але просто треба говорити. Я вас не можу запитати все, що це актуально для Запоріжжя, для тих, хто можливо зараз з нами тут, хто нас дивиться, ті люди, які все ще. Побуті бояться перейти на українську мову, і можливо, якісь поради дасте, тому що можливо вони вже пишуть в соцмережах пости, але от в побуті там з родиною, як ми там Катя казала, це найважливіше. Як це зробити? Як це було у вас? Скажіть? Ну, це складно. Ви знаєте, з батьками своїми я досі говорю російською. Ну, просто я з ними не живу, тому ну, вдома я все ж таки говорю українською в своїй родині, да, з дружиною, з дітьми. А от з батьками це мені здається, єдині люди, з якими я досі говорю російською, тому що це дійсно це, це ж просто психологія. Да, з людьми, з якими ти там 30 років говорив російською, ну, скажімо, ну, важко, от особливо в приватному спілкуванні. Але, знаєте, це все в нашій голові. Я над цим працюю. Іноді я так вже так, от, знаєте, просто собі ставиш, наприклад, за правило, все от в четвер я говорю. Тільки українською з батьками все і без варіантів. Сам для себе поставив установку. Хай це буде один день потрошки. Українські четверги, українські четверги, да, там, чи українські понеділки це можуть бути. От тобто, треба, знаєте, це як це, це як зі спортом. Да? Тобто, от собі треба поставити установку і себе тримати в голові. Тому що ми ж дуже такі, ну люди, це дуже лінив, ліниві істоти. Тобто, в нас от тут я колись ходив на одну лекцію по не по. Забув, як вона назвав. Ну коротше, мені розказували, що отут, знаєте, в нас там щось 3% відсотки коротше, речовини в голові, яка тягне решту там 90 з чимось. От і тільки отут наша воля сконцентрована. І от тому собі треба такі штуки ставити і змушувати себе змушувати себе переходити. І це коли ти робиш раз, два-три, і тоді вже навіть ваші найближчі люди розуміють, ну окей, він по четвергам говорить українською. Знаєте, я е, в якийсь момент я дала собі просто установку ну для самої себе, що якщо я е, почну, якщо я перейду на російську, то я ніби зраджу все, все, що тільки можна. І, і от я її собі поставила, і з тих пір навіть з батьками, але. От моя порада, коли із батьками починаєш спілкуватися українською мовою, у мене батьки зі мною спілкуються українською мовою і, і прям ну стараються дуже сильно, і е, з кожним роком все краще це виходить. І переписки у нас вже стали. Е, вони тільки українською мовою вчать, відповідають. Тому і батьків можна, виявляється, як катюшка диктатор з батьками, трошки, з батьками. трошки, так. Ні, круто, круто. Ну, В мене тато вже плюс-мінус. Ну, тато в мене займається тато в мене займається невеличким бізнесом е, Ну, разом з мамою. Просто ма, мама моя вона зараз з моєю родиною за, за кордоном і рідше приїжджає е, сюди до, ки, до Києва, а переважно вони разом працюють. І зараз тато сам е, в нього невеличкий кіоск в Верпіні, він продає плов, там каву робить. Е, от. І він, ясна ну, він постійно в контакті з клієнтами, і відповідно він вже ну, так нормально. Ну, тому що якось зараз в Києві там, говорити російською, ну, це вже так як можуть запитати там, ти з окупованих територій, чи там, ти зі Сходу. Ну, тобто, от так, як, так, як 15 років тому питали, коли ти українською, говорив, ти що, зі Львова приїхав. О, так зараз в Києві ну, багато. ну, Принаймні, така думка завжди, коли ти чуєш в Києві російську, ти одразу думаєш, що людина. ну, короче, Ну, Стереотипно одразу починається. Але насправді багато киян. Корінних, які розмовляють російською. Ой, корінні кияни, це окрема тема Нас є, наш є анекдот. нехдотне. Ти ти звідки з Києва, а конкретно з білої церкви. Да, багато корінних киян дійсно ну дивіться, знаєте, це люди, які скажімо, народились в радянському, ну я теж народився в радянському союзі, але коли які прожили там велику частину свого життя, їм дійсно ну складно да, перебудувати думки. Ми все це маємо розуміти. Але просто ми сьогодні маємо створювати такі умови. От чого я почав говорити українською, тому що я хотів працювати на українському телебаченні, а на українському телебаченні неможливо вже було тоді працювати без української мови, тому що ну якби воно все рівно. Українізується і так далі. От, коли така, знаєте, вже виникає, скажем, річ, яка обмежує твою діяльність, там да твій рух до твоєї мрії, то ти вже хоч не хочеш почнеш говорити. І от це, мені здається, найкращий Ну, інс інструменти українізації, да, тобто не змушувати людей там переходити насильно, але створювати такі умови, коли ти без української не можеш повноцінно реалізуватися в цій країні. Тоді люди ну, будуть переходити, от вони ще будуть це робити зі скрипом, а їхні діти про це навіть не згадають. Вони будуть говорити просто українською, і все розумієте. От ми про це завжди маємо думати. Ми дуже часто сперечаємося на тему дерусифікації, згадуємо процеси декомунізації, які в нас почалися по всій країні, нарешті, там, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. І для тих, хто не знає, хто тут такий трішки помолодше, хто не був свідком, наприклад, демонтажу Леніна, який в нас знаходився на площі Запорізькій, це сталося 17 березня 2016 року. тисячі шістнадцятого року. Це забачили це якіме. Було... Я бачив вашого Леніна. Він же був мені здається найбільшим. Це взагалі да, найбіль... да, він це стояв один прямо з найбільших перед, Дніпро, ну, перед виїздом на Дніпрос. Да, зняли, зняли і нас не затопило. Ми зараз не затопили, тому що була легенда, що знімуть Леніна Запоріжжя затопить. тому да. що там якась підземна труба до нього виходить величезна. А Рано найбільший Ленін, який стояв на площі Леніна, вказував рукою на Дніпрогес і мені Леніна на Ленінський мікрорайон біля Порту імені Леніна за багато да, Леніна Леніна й портда. Да, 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 дуже багато Ленінів було свого часу. У нас Запоріжжі. П'ятачок Ленінів там прям був максимальний. А куди його діли? До речі, ви знаєте, а він наразі зберігається на Аня складі комунального підприємства Титан. Да, його там досі мені здається можна навідати. Його після 30 Вон, годин демонтажу. Увага, це да була холодна, довга ніч. Наш... Весь цей процес перетворився на справжнє реаліті справжня Найдовший робочий спрімали. день у нас у всіх так ви. Самі знімали його, що чи... може ну, ми, як журналісти, всі а, боялися пропустити момент, коли він впаде. Всі чомусь думали, що це буде знаєте, так. Хоп, і він Я, так, ну, як і все. в Києві так і було. А нашого Леніна було не просто так. А -а -а. Там... А, там наш б... дуже надійно стояв. Там була найбільша проблема в тому, що в нього постамент і сам Ленін вони були поєднані якоюсь настільки потужною арматурою, бо він жива железний, що довелося спилювати її е, алмазними алмазним да, та, яких ніде не було. Коротше, це шоу затягнулося на 30 годин. Він тривав 30 просто вам годин. було класно, тому що ви були на приват, не на приватних, а на тих типу каналах, де можна було там ночами чергувати. А я був на муніципальному. Там, де ти чотири години почергував і йдеш додому, і всі просто боялися, що не на їхній зміні. Всі Рафтум. ж хотіли, що ти побачиш це, а потім такий е е е я вам тоді заздрив. Да, ми тоді всі тягнули жеребі. Хороші були часи, коли ти обираєш собі класні зйомки. Цікаво а... ні історія з Леніном. Цікава в Запоріжжі. Да, У нас а, ще була епічна історія з Дзержинським. Теж декілька разів його намагалися повалити. Декілька пам'ятників ще а, в 2011 році м, наші друзі-колеги підірвали, робили такі санкціоновані акції. Поч... Починали декомунізацію, коли це ще не було мейнстрімом, так сказати. От і наразі у нас процес. Вже деколонізації проходить у Запоріжжі. Ми позбуваємося дуже багатьох топонімів, які нагадують нам про російську імперію, про дуже багато діячів російської і культури, в тому числі, і російських героїв. Це така дуже велика частина нашої. Дерусифікації глобальної. Е, як ви е, взагалі сприймаєте цей процес? Наскільки він активно проходить зараз у Києві і взагалі по всій Україні? Чи відстежите ви його, чи е, є у вас якісь поради, як не загравати з імперіалізмом і якомога швидше позбутися цих штук? От Як ви казали, що росіяни вони промацують, куди можна йти, куди не йти? Наскільки важливо позбутися цих топонімів і пам'ятників Катеринам? Е... Пушкиним... І безполумір, про який ми постійно кажемо, так. Так, ну дякую. Це насправді дуже серйозне запитання. Е, мені здається, що пам'ятників в Катерині, слава Богу, мені вже не залишилося в Україні. В Одесі це був останній чи їд за Лідин, його зняли там, та і слава Богу. Е, дивіться, ну процеси йдуть дуже активні. В Києві це постійно. Там кожного, мені здається, якось там плен пленарний тиждень так, Ки -Ки Київської ради, там постійно в нас навіть голосування в, в цьому дії. Ми там голосуємо за переіменування вулиць, проспектів і так далі. Цей процес йде. Е, ну, він Просто скажемо, ну планомірно, да там знаходять якусь вулиць, ну, вулиць багато знаходять, знаходять щось перейменують. А я знаю про дуже потужну ініціативу, яка зараз запустилася в Одесі. Вона називається Одеса Деколонізейшн. Я їздив туди на, на скажімо, на, на відкриття тієї ініціативи. Надзвичайно круто там громада, сама міста і е, такий свідомий бізнес Одеський. Вони зібралися для того, щоб пропрацювати е, і напрацювати якісь нові наративи для Одеси. Тому що Одеса це завжди ну хто часто ну, хто був в Одесі, знає там на Приморський бульвар приїжджаєш. І там одразу тобі оце бандитська Одеса. Супер. Це екскурсія, значить там кримінальна Одеса і так далі. Хоча насправді це все теж радянські наративи. Да? Тобто, вся ця бандитська Одеса пішла від е, Ісака Бабеля його е, цих розповідей, да? тоді вони придумали ось, ось цей образ такого шляхетного е, цього бандита, е, е, да? який там е, ну, насправді встановлював комунізм. Тобто вони там не розказують про те, який червоний терор був в Одесі, да? але ну, розказують про інші речі. Звідти це все росте. І зараз от, громада на Одеська намагається все це переосмислити і а, працювати над іншими наративами, тому що там зовсім інша історія. Там історія торгівлі зерном українським, там історія взагалі європейського порту, мультикультурності. Ну, коротше, абсолютно інші речі: не Бандитська Одеса, не Російська Одеса, не, не Катерина Друга. Тому такі процеси йдуть, в принципі, по всій країні. Звісно, що вони легше проходять на Заході. От. Я знаю, що мені здається, ну, по центральній Україні там були питання Дніпро Дніпро і так далі. Воно там періодично. Но спливає, але дивіться, це все питання часу, тобто важливо розуміти, що ми вже на тих рейках і вже з них не з'їдемо. Це однозначно. Да? Тобто, якщо в Одесі зняли. Той довбаний пам'ятник цій Катерині, то я думаю, що це вже все. Ну, ви, ви там кажете ці про червоні лінії. Да? Все, ця, черво, червоних ліній вже нема. Процеси однозначно необхідні. А скажіть, от ви самі запитали, що у нас пам'ятником Леніну, ми вам сказали, що він там досі лежить. Що з цим робити? Ви більше підтримуєте думку, що це мають бути якісь музеї? Або от там дуже цікава була думка у директора інституту нацпам'яті нещодавно, коли про цю арку знову почали говорити. Так. І він каже, що типу, давайте ми пофарбуємо її у веселку, тому що і зробимо там. Символом ЛГБТ, тому що це Аркадружбе повністю... Арка дружби народів, тим да, ваш тому, що, ва? що це повністю знищує цей радянський якийсь дискурс, і це, типу, ну, типу, зовсім інше. Вам близько те, що. Це кудись музей, чи щось цим робити, там, якщо це не пам'ятника, якась там радянська, і повністю змінювати якийсь сенс? От що б для вас краще? ну мені здається, що тут можна в кожному окремому випадку по-різному дивитися. Я, наприклад, підтримую і ті, і ті варіанти. Тобто, має бути створено щось потужне, що змінить наратив. Да? От, наприклад, у випадку з аркою Дружби народів, в Києві, мені здається, буде дуже влучно, якщо ми її перефарбуємо. Ну. З точки зору навіть банально грошей це просто зараз буде дешевше коштувати, ніж демонтаж і так далі. А, і мені здається, що це настільки, ну скажімо, йде протиріччя з тим, да, що нав'язували про цю арку, оці всі, а, як, ну, тобто вона настільки йде в розріз з Росією, тому що ну, права ЛГБТ, це ж не про Росію точно, да, ну, це про, про нормальні країни. От, що це там спрацює. Якщо ми, наприклад, говоримо про музей а, у, України в м, Другій світовій війні, це колишній музей Велика чесної війни в Києві, це найп... там, де батьківщина. Ще ну, я думаю, що всі ви знаєте і бачили а, цей монумент в Києві. То там, наприклад, у них підхід інший. Вони зараз, от ми там не так давно знімали, і я записував інтерв'ю з директором цього музею. Вони зараз розрізають ці горільєфи радянські. Там, наприклад, заходиш в зал, величезний горельєф Курська бітва. 1945 і Ти думаєш, ну блін, ну де Київ, де Курск <смі> і, взагалі, і при чому тут Курск? От. І вони його розрізають, і насправді піднявся величезний хейт в Києві, тому що повставали мистецтвознавці, які кажуть, ай-яй-ой-ой, як так? Значить, цей радянський це ж все рівно мистецтво, ми його руйнуємо. От. А насправді воно просто було не дуже добре прокомуніковано. Вони його знімають, переносять в інший зал, і це буде музей радянської пропаганди. Тобто, це не буде, ну скажімо музей, який показує. Про, розказує про події Другої світової війни, але це буде музей, де люди побачать, як про події Другої світової війни розповідала радянська пропаганда, тобто інший трошки ракурс розумієте? і вже тоді одразу воно по-іншому сприймається. Мені, наприклад, цей підхід дуже імпонує, дуже імпонує і злякатися і ну або поба... ну, в шоці Шо, бути Шо, від шоц... Та, або просто подивитися, як вони працювали з формою, які наративи вони прасували, і пояснити, чому в Києві. Мав бути музей цей горільєф Курської битви. Це ж не просто так. Вони сюди пхали. Да, це теж для того, щоб створити ось одну одну єдність совєтських людей, да і один великий подвік на всіх і так далі. От. І мені здається, що ми маємо про це от так розповідати. І ну це взагалі величезне, насправді це просто не пахане поле роботи, тому що ви знаєте, що в нас дуже велика кількість музеїв, дуже велика кількість музеїв по Україні, і багато з них ще от такі трошки, ну скажем, там же про там, Росію не розказують, але експозиція все побудована, ну скажем, в радянську добу. І відповідно ну, треба це все переплановувати, це і величезні гроші, але над цим треба працювати, тому що туди школярів водять, розумієте. Що туди водять школярів, то там ну, має бути історія, яка відповідає сьогоденню. А я скажу вам, Аким і тим, хто не знає, хто із Запоріжжя і не Запоріжжя. У нас насправді декілька класних крафтових музеїв в місті відкрилося ще до початку повномасштабного вторгнення, які розповідають про історію Олександрівська, які розповідають про історію запорізького спорту. Вони класні, вони всі зроблені під кураторством історика Михайла Мордовського, і вони інтерактивні. Вони сучасні, вони знаходяться е, майже всі да, на території бібліотек, оновлених. Які теж у нас були відкриті як сучасні е, такі хаби з оновленою літературою всією українською, яку ви можете взяти безкоштовно почитати? Тому, якщо ви там ніколи не були, дуже вам радимо це безкоштовно і дуже цікаво. І щоб ви розуміли, що таке крафтове музей, це ти не просто бачиш, а й щупаєш, чуєш в навушниках всі ці імерсивні сучасні ефекти, тому дуже вам раджу. А от я, я про це також думаю зараз, що ми, коли кажемо про цю зміну сенсів, я думаю, що... Якщо ми беремо це як якийсь елемент, який в масовій культурі є дуже багато з'явилося проєктів, зокрема, й ваші проєкти, які людям пояснюють простими словами, реально в хорошому сенсі на пальцях. Чому там це ок, а це не ок. Е, на вашу думку, взагалі в інших країнах були такі прецеденти, коли так багато такий був сплеск цікавості історичних проєктів? Тому що ви самі кажете, що там один проєкт набрав там майже мільйон. дивимося на ваші проєкти в Ютубі, ну менше ста тисяч нічого нема. Е, чому. Ну чому в нас така чому у нас таке захоплення історії? Чи можемо очікувати, що І ну, сплеск, да, там. да. Як це сталося? Ну, мені здається, що в світі взагалі дуже мало країн, які скажімо, мають таку жахливу історію стосунків зі своїм сусідом і настільки спотворену національну історію. тому що цей же сплеск він ну не тому, що там люди там от зараз раптом зацікавилися історію. Цей сплеск, передусім, тому що люди намагаються знайти відповіді, чому все так відбувається, і вони шукають ці відповіді в, в якраз в історії. І багато просто фактів відкривається. Ну знаєте, ми от. Як я от вам розказував про себе, да, що я там в 2000-х мені було ок, типу, зробити сюжет про Брестську крепость. Тобто я не зовсім відбивав, ну, що в цьому погано. От мені здається, що досі багато людей, які, в принципі, ну, ну, Совєтський Союз, ну це ж ну, в принципі, ну, і, вели, і велика Побіда була, і, ну, і морожене дійсно було вкусне, типу, а ну, чого ні? Ну, чого і коли вони бачать насправді. В реальності, що відбувається, які наслідки ось цього радянського домінування є, то їм хочеться ну, в них от починають відкриватися очі, а коли відкриваються очі, ти одразу хочеш ну якби брати, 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 дізнаватися. От саме це У мене зараз дуже велика кількість коментарів на Ютубі, коли люди пишуть, наприклад, там: а я, от там ріс в цьому місті, і я взагалі про це не знав. Да? Тобто, ми ж теж маємо розуміти, що дуже багато історій взагалі було не розказано, тому що все це прих... Ну, Я не скажу, що там локальна історія дуже. Сильно прих... приховувалась але на ній точно не робився акцент. Або якщо якісь наші науковці хотіли зробити якесь дослідження, вони мали його зробити через призму лінінізму, комунізму і так далі. Тобто трошки змі... змінювалися акценти, і все мало проходити через лінію Москви, Да? Тобто, от як це там вплинуло на стосунки з Москвою і так далі. Зараз цього цього немає. Ми можемо відкривати нашу неймовірну історію. Сплеск насправді дійсно просто фантастичний. На все локальне. Подивіться, це не лише YouTube проекти, яка кількість бізнес. Яка зав'язана на, на культурі, да? тобто, коли митці починають монетизувати свої ідеї, і от все українське воно от просувається, дуже багато цих ініціатив. Це дуже круто. Акіме, ви згадали, що зараз, е, окрім Ютуб-каналів, є ще дуже багато дуже цікавих е, історичних проєктів. Це і книжки е, видаються дуже, дуже цікаві, і різні соціальні проєкти. Ми опитали е, нашу аудиторію в інстаграмі, щоб вони розповіли е, звідки вони зараз дізнаються про історію. Ми вважаємо е, за потрібне е, також популяризувати е, і інші ютуб-канали. Вибачте, це, це ваших фанатів. Атів дуже багато сьогодні прийшло, але давайте допоможемо і іншим проєктам, завдяки нам стати відомими. Давайте <рес> ні, це дуже важливо. Мій колега дав мені підбірку скріншотів, Бачите, все прямо реально, що люди дивляться. Люди пишуть, що вони дивилися або дивляться. Пише нам одна людина виросла. Я на проєкті у пошуках істини. Здається, щось таке на СТБ було. Я пам'ятаю, у пошуках істини було мало, має стосунку до реальної історії, але. Але хороший в свій час був хороший проект розважальний а, крутий молодий вчитель історії у моїй школі. Максим Павлович, трошки не про медійні проект, але також класно, що на місцях люди прям тому, що я пам'ятаю своїх вчителів історії, ніколи мене це не захоплювало. Їх їхня подача. Проєкт: розкажи історію та «Неаполітичні» на Ютубі. Різні джерела з Ютубу, інстаграму та рекомендацій. медіа нашого міста, «ТБ», фільми Ютуб Акіма. Ютуб Акіма. Канал імені Тараса Григоровича Шевченка на Ютуб пишуть нам в основному реальна історія і книжки почитую. Канал імені ТГ Шевченка. Історія без міфів, комік плюс історик. Також здається, дуже класний формат. Реально простими словами, все це розповідається. Я там був. До речі, подивіться епізод про Крим. У нас був дуже крутий епізод про Крим з комік плюс історик. Історія для дорослих, історія без міфів, Андрій Шимановський, імені Тега Шевченка, «Суспільна культура, реальна історія, історія без міфів палає. Також трошки піднімають питання історії ґрунт, історія Тега Шевченка», Хмаринка Хісторі, Юкрейнер. Також без, без нього ніяк історія без міфів, підпільна гуманітарка. Гуманітарка, блок крапки-крапки. Знову канал реальна історія. Проєкти по типу таємниці великих українців. Зараз що з того, що ми назвали не ваших проєктів, ви дивитеся, чи взагалі у вас є на цей час, і от що ви можете порадити людям з того, що власне вам заходить на Ютубі, подкасти, книжки, можливо, якісь, які простою мовою розповідають про те, що нам треба знати. Ну, якщо книжки, я думаю, тут я не буду якимось оригінальним. В принципі, якщо такий ви хочете просто базовий курс історії, можна почитати з брамо Європи. Плохія це такий, ну скажімо, от нарис, там да, вся, вся історія України, там плюс-мінус. А потім у Грицака вийшла теж книжка Подолати минуле історію України теж дуже непогана. Ну теж такий от нараз, якщо от хочеться, якби про все, да сісти там за три вечора і дізнатися всю історію України. Ду ну дуже просто легко вони написані, класні книжки. Якщо подивитися, ну а, чесно, в мене не зовсім багато часу залишається. от дивитися щось на Ютубі іс історичне, але якщо, наприклад, потрібно якусь тему розібрати, то я часто, наприклад, сам дивлюся Мураєва от, Влад, Владлена в них дуже якісний. скажем, ну, ми знаєте, як на Ютубі, ніби, ніби як конкуренти, але насправді не конкуренти, тому що у всіх якби, свій стиль і своя ниша. В них такі, в них такі довгі розлогі відео, які ведуть історики, да? тому що ми, ну, я не історик, а в них саме історики. Це отак от, якщо вам конкретна тема якась цікава, і от ви прямо реально не ну, там, вам дуже цікаво розібратися, ви сіли і на півтори годинки залипли і так подивилися. Таке серйозне і цікаво. Вони так розбирають. В них дуже багато деталей, дуже грунтовно. От. Потім, наприклад. Та сама той самий канал. Історія для дорослих непоганий ТГ Шевченко, Ну, це взагалі як класика. це наша класика, Да, батьки засновники, База. да, на жаль, на жаль, один з братів помер не так давно. От ми були кілька разів на різних заходах. Надзвичайно тал талановита людина. Вони дуже багато насправді зробили от для українського Ютуба на цьому, тому що вони почали, коли от це точно ще не було трендом. Made коли... history Так, Сістеріґрейтґен, та, та і вони великі молодці. До речі, повертаючись до теми от, історії е, і викладання її, ми з друзями дуже багато е, згадували про те, як нам викладалася історія, і ми приходили до висновків, що поганенько вона викладалася, що в підручниках ну явно були не ті акценти, е, які мали би бути, щоб у нас формувалося... Ну, Інше мислення в дитинстві нас точно не виховували такими. ну... Націоналістами та О, цього всього не було. Про про Степана Бандеру не було в жодному підручнику. Я про нього дізналася вже потім в університеті. Які ще потім ще й переписувалися. Тут тобто, я пам'ятаю там шостий клас, одні підручники, восьмий вже зовсім інша програма. І це поміняється. Це по сталося настільки, що для мене, коли я вивчала історію, я вболівала за Катерину Другу. Типу, ну для мене вона була класна тіотка. Можливо, того, що теска я Якась, не знаю. Та. Пам'ятає міністра освіти, точно це десь час, коли він пропагував. Це мабуть. мабуть. Е, і тому, е, у нас питання до вас. Як ви вважаєте? Як зараз треба викладати історію останніх 30 років е, дітям, які мають бути акценти? Ну, по перше, е... Історія має викладатися просто. І це те, от я зараз безпосередньо працюю над підручником з історії з видовництвом mm -hmm. ранок. Е, вже, от, до речі, да, е, в сьомих класах, в тих школах, які обрали нас під наш підручник, вже з вересня будуть е, oh, наші, вау. наші підручники. треба знайомий семикласник чи семикласниця, що дали підручник да, почитати. Іс іс історія України для сьомих класів. Е, і ми там пропрацювали, е, з авторською групою. Ну, скажімо. Попрацювали над текстами так, щоб це було просто і цікаво для дітей. І Більше того, ми туди знімаємо відео невеличке. Я їжу по різним локаціям, і ми через QR-коди туди поміщаємо відео, які прив'язують, ну скажем, певні об'єкти до того, що розказують в підручнику, щоб в дітей з'являлася оця, знаєте, емоційний зв'язок зі своєю історією. Там не знаю, розказуємо щось про часи Русі, Там я поїхав в Софію Київську, зняв цей там, собор, розповів про нього, та, що от це з тих часів тисяча років, прийдіть, подивіться. А мені здається, що це. Дуже важливо, щоб діти от прямо з малку отримували цей зв'язок зі своїм минулим, і от так ну, мені здається, що так вона і має і має розповідатися. А звісно, що якщо от по змістовній частині говорити, то тут теж багато нюансів, тому що от ми з авторською групою там ну, не те, що сперечалися, а обговорювали, наприклад, у мене було запитання там до повісті минулих літ. Так? Чи маємо ми це подавати в наших підручниках як, ну, як факт? скажімо, да, те про що розказують повісті минулих літ. Да, чи ми все ж таки маємо завжди а, ну, давати розуміння, що це лише викладення літописцем через, там, умовно кажучи, 200 років після того як відбулися події. А, ну і як правило, всі ці літописи вони писалися на догоду тим князям, які на той момент правили там в Києві чи в інших князівствах. От а, і так, так само, наприклад, історія кримських татар і козаків. Це те, що мене завжди три -тригерить, да, що дашов нас, mm -hmm. нас завжди цей нас завжди. you <laughs> Кримські татари набіги робили, а козаки завжди ходили в військові походи. Хоча в принципі вони займалися одним і тим самим. От, але в цих акцентах воно щитується, якби зчитується да, певні ще з Радянського Союзу ці наративи, з якими ми маємо боротися. Тому просто доступно, інтерактивно, цікаво. Я вважаю, ми так маємо розказувати про нашу історію дітям. А взагалі, ви знаєте, трошки відходячи від теми, я вам зараз розкажу одну таку історію жахливу, яку ми минулого тижня. Знімали в національному інституті не в, національ... в інституті модернізації змісту освіти. Хто знає, що в нас є в Україні інститут модернізації з освіти? Підніміть руку. От, освітяни, так? Да? Ви зрозуміло. Є, є в нас така установа дуже потужна, яка ну, опікується підручниками о, для українських школярів. Ну, вони звіряють, щоб програма відповідав. Те, що написано в підручниках, відповідала програмі, щоб всі, скажімо, сучасні наукові там ті були туди якби, інтегровані і так далі. І от в них зараз на дослідженні є підручники з деокупованих територій, які росіяни завозили на. На наші, на наші захоплені території а, вони ж одразу це перше, що вони робили. Вони заходили до шкіл, забирали ті підручники і завозили свої. Якимось чином, у них також опинився свіжий підручник з історії Росії для 11 класів 2024 року. І я його погортав. Ми зробимо про це окремий епізод, зовсім скоро на реальній історії. Ми ми його вже зняли, і це просто друзі. Жах, чесно. Ну ти просто починаєш читати, і от всі розповіді, ну ти не повіриш. Цьому, поки реально не побачиш це в підручнику. От там прямо останній параграф величезний, ось такий десь спеціальна воєнна операція в Україні. І понеслося. Перший розділ Україна ультранаціоналістическое государство. от, І там далі понеслося. Розумієте, це в підручнику з історії Росії. Вони ну, це якби пишуть. І ми ж розуміємо, що це потім. ну, Просто, просто щоб ви розуміли, от, якими з цієї школи вийдуть діти після того, як вони попрацюють з цим підручником? Да і якщо ми говоримо про 11 клас, це ж ну вже в принципі дорослі люди. І ти читаєш, і ти розумієш цей підручник створений з однією е, метою, щоб оцей 16-річний хлопець, там чи скільки вони там школу закінчують, да далі пішов, уклав контракт з армією Росії, і йшов вбивати українців. Це єдина мета, тому що я не бачу ну, інших цілей для того, щоб цей, е, цей абсурд туди вписувати. Там дуже багато такого і Україна ультранаціоналістичне государство, і в Україні е, праворадикальний нацизм, і там навіть пояснення, ну це але це. Ну, це не такий нацизм, як був в, в, у націоналі да, в Германії, це да, інший вид нацизму, але от вони там, значить, и... Ну, ну просто... мабуть, класика: насмі... 10 років бомбили Бамба. Так, да, ну це обов'язково. Да. Там, там на всіх цих, знаєте, от, Як в радянських підручниках були ці марсали Радянського Союзу, там всі ці Гіві, Моторола, Захарченко. Ми з вами говоримо герой... про 10 років спротиву, 10, а у них 10 років бомбіжки. Але, але, але от ми коли про це говоримо, дійсно, дуже болюче питання, як нам. Потім працювати з людьми, які зараз на окупованій території. Ну тобто, ми всі розуміємо, що зараз живуть е, е, нефі... багато там, хто не виїхав, і вони досі підтримують і чекають повернення. Це, це, звісно, так. Але коли ти живеш в орлівському світі, Ореола, дуже легко почати у щось вірити. Як потім після деокупації працювати з, з дорослими людьми? Е, я думаю, що це. Трошечки інше ніж це в школі, якісь інші методики. Як, як ви це бачите? Тому що ми, коли про це обговоримо там свої компанії, у нас немає відповіді. Ну, ми не експерти, але ми не знаємо, як потім працювати з дорослими людьми, які нібито і раніше були за Україну, і зараз вони чекають. Але російська пропаганда поступово просочується за ці два роки або десять років, якщо це Донецька, Луганська області, Крим. що з цим робити потім після деокупації? Ви знаєте, ну я теж не експерт, і якщо чесно, в мене теж немає відповіді на це питання. Воно надзвичайно складне, багатогранне, комплексне. Я не знаю, я, я, я сподіваюся, знаєте, е, от е, я думаю, що всі дивилися ось це е, на шуміле інтерв'ю Портнікова з Латиніною, яке от вийшло буквально там да, ну, кілька днів тому. Ну, Хто не дивився, подивіться надзвичайно цікаве інтерв'ю. І він там сказав таку важливу річ, яку я абсолютно розділяю на 100%. Він каже, що е, Портніков пояснював цій російській ну, Латиніні, скажу так, е, жіночки з Росії на прізвище Латиніна. Він їй пояснював, що мова йде про різні ідентичності, і що, в принципі, от якщо ми говоримо про територію України, що коли Україна повернеться на свої території, які зараз контролює Росія, для, для людей, які живуть там, це буде означати що в принципі Україна прийшла назавжди да? Ну, тому що те, в що вони вірили, там якщо вони підтримували Росію, буде зруйновано. І відповідно, ось це розуміння. А, ну, запустить хвилю, ну скажімо, від'їздів з цих територій. Та, да? тобто, люди будуть звідти виїжджати. Ті, хто не готовий там прийняти Україну, вони будуть звідти виїжджати. В мене тільки на це сподівання, що нам не доведеться надто сильно працювати з. Тими людьми, тому що я впевнений, що більшість з них, які от там 100% підтримують Росію, вони просто звідти вийдуть і залишиться ті, хто дійсно нас там чекав, наш, наші українці. Тому, тому от в мене сподівання на це. Ну та, а далі це найкращий звісно кращий вихід. Мабуть. Та, ну і знову таки, я не знаю, ну, це може не для ефіру буде сказано, але мені здається, що нас росіяни дуже добре навчили, що можна робити, як це з людьми, які не підтримують, скажімо, настрої на певних територіях. Територіях, вони дуже добре нас навчили депортувати людей в вагонах і так далі. Ну, звісно, що це, це не варіант, але мені здається, що з найбільш такими, скажімо, упоритими, да, ну, це депортація, я не знаю. Ну, тобто, да, тому що це питання нацбезпеки, нацбезпеки да, абсолютно. фільтрації і так далі. Ну, знову таки, це, це комплексне питання, яке має вирішувати держава, але що, це щось стосується дорослих з дітьми. Звісно, що ну, уявіть в Криму, да, 2014 рік, і вже дітям, там, от, які народилися в 2014-му, вже по 10 років. Це вони, значить, ходять вже в третій клас. Да? І навіть якщо, наприклад, їхні батьки, ну, скажімо, плекають в собі Україну глибоко, да? вони не можуть, наприклад, про це розказати, тому що вони розуміють, але вони чекають на повернення України, то діти все рівно ну, живуть в. В світі школи, який дуже сильно впливає. А ми ж говоримо про те, що якраз в цьому віці ну все, що дає школа, воно закладається на підсвідомості. Розумієте, це найстрашніше, да що вони змінюють е, свідомість наших дітей там на окупованих територіях. Ну і це, до речі, є частиною злочину геноциду. Якщо я не, не помиляюся, такі ми дуже багато ще питань хочеться вам поставити, але наш час все ж таки добігає до кінця, і у нас є наші глядачі і слухачі. У вас прохання, коли ви будете задавати питання, не спішіть. То, да, на вас камера прийде, і вам, наша, наш помічник Ілля. Ми як не ще можемо задавати питання. І, будь ласка, нам буде дуже цікаво, якщо ви назвете своє ім'я і чим ви займаєтеся. Студент, студентка або десь працюєте. Завжди цікаво трошечки розуміти, хто ці люди, да, які питають. Добрий день, пане тіме. Мене звати Ілля, я студент Київського політехнічного інституту. Моїм хобі є урбаністика та містобудування. Я хотів спитати: у вас є така програма, як Українські палаци? І я ось хотів спитати: власне, у вас вже розроблена якась програма після деокупації України. Які палаци ви будете знімати? Я так тонко натякаю на палац Попова. На який палац? На палац Попово в Васильівці. Ага, ні, цього палацу у нас немає в, в планах на третій сезон, але план на третій сезон є. От, ми зараз його сформували, і якраз, мені здається, позавчора ми запітчили його нашим донором. От, подивимось, чи ми виграємо, бо цей проект який фінансується міжнародними донорами, і відповідно є певна ну, скажімо, процедура. процедура да, і це не так, що ти просто прийшов, попросив гроші і тобі їх дали. От, але, тим не менш, план на третій сезон у нас є. Нема цього палацу, про який ви сказали, а багато інших палаців. І ну, фішечка буде в цьому сезоні. Ми Хочемо зробити епізод про е ханський палац Бог Я не знаю, як ми туди ще не придумав, як ми це зробимо технологічно, тому що доступу туди ясна річ нема. Але про цей палац дуже хочеться розповісти, щоб залишати Крим в такій інформаційній повісті, е всеукраїнській. До речі, про палац Попова є випуск на громадському телебаченні Запоріжжя, який називається проєкт. Наш назвався громадський вікенд. І ви там мене можете побачити е і палац так. попова. Та його теж я, я влазила. Бачите, от я люблю, коли якби цей там чесно, там історичного запишу, дуже мало. Більше цікаво, так? Да? Ти дивишся? Ну, і ну прям, я лажу почу... по uh, Палацу Попола. Палац Попова. Палац Попова. Це де він знаходиться? Васильівка. — Палац, Палац Попова васильівка Бачите, я вийду з таким багажом звідси всяких силок на фіні. А потім ми ми не... на у нас да. всі випуски будуть тільки про Запоріжжя. — Запорізький. Четвертий сезон це яїчна неділя вже. Палац Попова. Зараз ми ще щось знайдемо. Будь ласка, піднімайте руки, що у вас є ще питання. Uh, так, добрий день. Uh, мене звуть Владислав. Я студент першого курсу Запорізького національного університету. Сьогодні я представник наукового товариства ЗНУ. У мене до вас таке питання: як повернути у державну власність історичні пам'ятки у Запорізькій області, садиби, дохідні будинки, парки, сквери? Як цьому посприяти? А саме наукове товариство і що думаєте про правовий механізм в концепції щодо вирішення цієї проблеми? Дякую, Владислава, за це запитання. Ви знаєте, це дійсно є проблема в нас в 2000-х і не тільки в 2000-х і пізніше. Бували випадки, коли різні об'єкти, які мали статус, зокрема, і пам'яток національного значення, опинялись дійсно в приватних руках. От у нас є палац в Денешах, який ми знімали в другому сезоні українських палаців Золота доба. І виявляється, що цим палацом... Якимось дивним чином ще там 2000-х, володіє там один місцевий бізнесмен. Не знаю, як він його купив, бо той голова, який його якби як то відчудив да вже, вже помер от, і, коротше і цей і ми коли навіть приїхали туди знімати е, і ну якби зв'язались з цим власником і він каже ви звідки ми такі ну от ми проект українські палаци там да, а де будуть показувати я кажу ну на один плюс один будуть показувати на один плюс один 10 тисяч гривень за зйомку Зрозуміло. От. Це є проблема повернути в державну власність, якщо об'єкт вже в приватній власності надзвичайно складно. Мені здається, це навіть майже неможливо, тому що це питання, ну, це, яке не дуже люблять наші можновладці говорити, націоналізація, воно так знаєте, ну не дуже добре відгукується. От. Тому мені здається, що в таких випадках це мають юристи підключатися і думати, чи є підстави, тому що там, мені здається, є норми, по яким можна це робити. До чого апелювати? Ми зараз займаємось, е, почали починаємо займатися. Ну, принаймні, в мене є це в, в планах. З одного об'єкту на в Чернігівській області Покорщина, Покорщена, там це такий козацький маєток, і ми хочемо почати там з реновації тобто провести там антируйнівні роботи і, і, можливо, подальшу реставрацію. Подумати, як це може бути. І на основі цього об'єкту я хочу, щоб ми пропрацювали. В нас така там групка, є невеличка, де є архітектори, реставратори і народні депутати, щоб ми подумали над схемою змін до законодавства, яка би полегшила людям, особливо громадам місцевим, Роботу з пам'ятками, які знаходяться на їхніх територіях, тому що я переконаний, що от все, що стосується пам'яток, таких от як палаци, там і чогось іншого, це все справа місцевих громад. Тільки місцева громада може привести це до ладу і утримувати і заробляти на цьому гроші ще при тому. Але звісно, що сьогодні, коли законодавство не вдосконалене і ніхто, ну тобто, немає чітких механізмів як можна ці пам'ятки брати, на яких підставах, оренда чи що воно якби не, не випрацьовано. І от я хочу цим зайнятися в найближчому в майбутньому, щоб, ну, скажімо, комплексно подумати, так, як ми можемо цю спадщину врятувати. А врятувати ми її можемо тільки, якщо ми стимулюємо місцеві громади опікуватись тими пам'ятками. Але це там, ну, там комплексне складне питання. Дякую дуже вам за запитання. Дякуємо. Ще питання, будь ласка. Добрий день, дуже рада бачити всіх. Мене звати Ангеліна, я студентка. І в мене таке простеньке питання про менталітет. О, простенька. À, я... <laughs> Дуже простенька, так. про ідентичність. До повномасштабного вторгнення я багато з родиною подорожувала саме Запорізькою областю. І вже після повномасштабного, коли нам довелося переміститися в Запоріжжя, я стала брати участь у волонтерських молодіжних заходах і подорожувати більше Україною. І мені завжди було цікаво спостерігати за менталітетом людей в різних містах, селах, регіонах. І от, звісно, кожна людина вона особлива і всі ми різні. Але от є якісь моменти спільні. І от мені цікаво, пане Акіме, можливо, інші учасники також є якісь думки з цього приводу. Який він портрет е, запоріжця, які є в нас такі спільні риси. Е, для мене, за моїми спостереженнями, от всі запоріжці, вони, е, в них гумор дуже гарний, і завжди от насмішки. У мене вдома завжди були такі якісь добрі насмішки. Тут в Запоріжжі я їх чую. тобто от... Е, які для вас запоріжжя? Які у вас є такі узагальнення особливості, якісь можливо? Дійсно дуже просте запитання таке, правда? <eth> uh> <рай> У мене просто. <slpaper> <пілку> ми, ми, ми два роки з друзями думаємо над цим, яка і і наша поняли, та, та, та. та і так і не зрозуміли цього приколу. Окрім того, що нас абсолютно точно виділяє е, від усіх інших українців це значення слова «уматовий». бо тільки в Запоріжжі. Так? Це <є> таке слово? А, ну ви знаєте слово уматовий? Ну це типу «йди кудись. Ну, типо, ні, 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 це, це прикметник. Зараз мова А, типу, класний. Матері, ну ні, от, а в Запоріжжі це значить відстійний. А, так. А, серйозно? Да, в це в Україні це класний, а тільки в нас це відстійний. Я не знав про це слухайте. <рес> І коли це, все це пішло не так, ніхто не знає, е, хто перший пустив е, по Запоріжжю <рес> це значення, так, але це прикольно. Такий бачте. цікавий факт. Але можливо, у вас ви якусь певну особливість помітили, якийсь такий стереотип позитивний або негативний щодо Запоріжжя. Ну, ви знаєте, просто я. От приїжджаю в Запоріжжя і я завжди працюю з якимись ну просто супер. Патріотично такими крейзі людьми, от що хортиця. Ми дуже багато з хортицю. працюємо. тім але там люди, вони просто знаєте, вони ну, не те, що горять тією хортиці. Вони просто там, ну коротше, я не знаю, Ми готові, знаємо, готові, готові, готові ці, е, ці каменюки там цілувати, які вони там знаходять. І от мене завжди, ну, чомусь, можливо, через них, і от знову таки, ви мене запросили, перед тим теж запрошували. Це завжди якісь такі люди, які от хочуть творити таке українське, попри все. Да? Тому що я розумію, що все ж таки культу, ну, культурний зріз він ну, складний тут через політику і так далі, і от це повернення до України, от воно дуже тут відчувається. Тому мені здається, такі дуже проактивні люди, які вибудовують тут Україну. Ну і мені дуже сподобалось, ми ж говоримо про те, що ми ще маємо формувати те. Як, як вас мають сприймати. Так, це частина маркетингу, яка безперечно буде впливати на туризм, на все, тому що кожен регіон, я впевнений має себе продавати, навіть так. в масштабах України, тому що ну, це дуже добре на економіки позначається. І от те, що сказала Катерина про людей з Яйцями, мені здається, оце, оце такий дуже класний, оце, дуже класний наратив, який можна. Просувати, оце дуже круто, ну це дуже потужно. справа. В тому, що ми думали, що всі про нас таке знають. А виявилось, що не ну у нас тепер є робота. Да, Леся, я да треба Дякую. тепер на зовнішню аудиторію. Нам працювати. Як бачимо, у нас ще багато роботи. Нам треба вивчати нашу історію як локально, так і всієї України. І сьогодні ми намагалися трошечки наблизитися до цього і вас до цього наблизити. Рекомендували якісь речі. Я думаю, що ми дуже дякуємо. Тим за те, що ви приїхали до Запоріжжя. Це в першу чергу, за те, що ви нам так багато чого розказали. І сподіваюся, що кожен кожен з нас сьогодні піде з якимось мотивацією далі вивчати історію. А ми повернемося зі своїми з моїми колегами до вас зовсім скоро у нашому циклі публічних подкастів. «10 років спротиву. Не забувайте на нас підписатися та підтримати лайками, репостами, коментами і донатами на нашому патреоні кофі» та «Монобанці». Дякуємо те, що були сьогодні з нами і дивилися нас. І побачимося вже зовсім скоро. Дякую вам за запрошення.